Так було колись. Як усе починалося? От було таке, що люди не знали ще про багато цікавих речей. Але потім, як почали винаходити, відкривати. От, наприклад, 1922 року 14-річний канадець Леонардо Томпсон став першою людиною, котру врятували від смерті за допомогою ін'єкції інсуліну, яку розробили Фредерік Бантинг та Чарльз Бест, і отримали за це Нобелівську премію. Соковитискач був винайдений доктором Норманом Вокером, бізнесменом, у 1930-х роках. Захворівши, він перейшов на сироїдіння і винайшов машину-тритуратор, яка актуальна і нині. Перша бляшана консервна банка з'явилась на світ у 1810 році. Британець Пітер Дюрант запозичив ідею у французів, тільки замість скла використав металеву тару. Правда, перші бляшанки були вагою півкіло, і це без міст. Щоб відкрити таку банку, використовували молотки та сокири, адже консервний ніж винайшли аж через півстоліття. У 1969 році Роберт Едвардс, Кембридж, вперше здійснив штучне запліднення людської яйцеклітини і отримав за це Нобелівську премію. Цей метод став рятівним для багатьох подружніх пар, які не можуть мати дітей. У 1872 році в районі Єлоустоуна, США, було засновано перший у світі національний парк, що стало початком для створення природоохоронних територій по всьому світі. В Україні на сьогодні нараховується 55 національних парків. У 1882 році лікар Роберт Кох відкрив збудника туберкульозу – туберкульозну бактерію, яку пізніше назвали паличка Коха. Але до винайдення антибіотиків було ще років 50. У 1817 році англійський лікар Джеймс Паркінсон опублікував роботу під назвою «Есе про тремтливий параліч». Більш ніж через 50 років хворобу, що викликає хитку ходу, м'язову слабкість та інше, було названо на честь англійського лікаря – хвороба Паркінсона, хоча він на неї ніколи не хворів. Перші відбитки пальців стали використовуватися для встановлення особи злочинця в Данії у 1902 році. У 1756 році французький герцог Ришельє наказав своєму кухарю придумати незвичайну страву, але йшла війна. З продуктами проблеми. Кухар взяв, що є – олію, лимони та яйце. Так вийшов майонез. А назву майонез отримав на честь міста Маон, де й стався цей випадок. У 1930 році австрійський лікар Карл Ланштейнер отримав Нобелівську премію за відкриття груп крові людини, і таким чином він започаткував науково обґрунтоване донорство крові. Німецька вівчарка – порода собак, яку було виведено спеціально для догляду за вівцями. І ще довго вівчарку вважали собакою для бідняків та селян. Але все змінилося. Дальтонізм – це нездатність розрізняти деякі кольори. Таку особливість зору названо на честь Джона Дальтона, який і відкрив цю особливість, до речі, насамперед у самого себе. Наприкінці 19 століття Вільям Ендговер розробив перший електрокардіограф – ЕКГ і отримав за це Нобелівську премію. Основний елемент тютюну – нікотин – було названо на честь Жана Ніко, французького посла в Португалії, котрий у 1560 році надіслав насіння тютюну в Париж. Наприкінці 19 століття український фізик Іван Полюй відкрив ікс-промені, але не запатентував винахід. Що не полінувався зробити в ті ж роки Вільгельм Рентген, за що й отримав Нобелівську премію. А ми в лікарнях робимо не полюївські знімки, а рентгенівські. От таке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення! От було колись!